навчатися дуже цікаво. І навіть цікаво навчатися такого важкого, як на письма, роботи саме з писемного мовлення. Давайте спочатку познайомимося. Якщо поряд з вами, шановні дорослі, сидять діти, то позначте про це в чаті. Причому для мене дуже цікаво, це майбутні першокласники, дошкільнятка, чи це вже дітки, які сьогодні закінчують перший клас, сидять поряд з вами. Будьте ласкаві, позначте, для того, щоб я знала, з ким я розмовляю і про що ми будемо говорити. Для діточок я хочу сказати, що сьогодні я розповідаю про те, як можна оживити літери і як можна навчатися письма і малювання одночасно. Тому давайте, от я вже побачила, що і донька є, і синочок є. Дякуємо, ой, як вас багато, і навіть імена вказуєте. Спасибі. Отже, тоді, діточки, спочатку для вас. От скажіть, будь ласка, що ви бачите на екрані? Молоток і цвяшки, правда? А яку букву нагадує цей малюнок? Хто з вас знає? Давайте послухаємо віршик і дайте відповідь. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. Правильно. Подивіться, дійсно, букву Т нагадує цей малюнок. І я абсолютно впевнена, що більшість з вас вже знає друковані літери і знають їх дуже добре, бо кожна буковка нагадує щось, якийсь малюночок. Як оця буква Т. Давайте пригадаємо хоча б букву Т. Що з нею можна зробити? Ну, наприклад, зробіть, покажіть букву Т руками, долоньками. Бачите як? Одна долонька прикриває другу як шапочка. Якщо у вас поряд є олівці, ручки чи будь-які інші предмети за столом, спробуйте з них викласти букву Т. А ще дуже легко показати букву Т ось так, стати струнко і розставити руки в боки. Ось вам і буква Т, як фіззарядка. Отак легко дошкільнятка вивчає ще друковані літери. Але коли ми приходимо до першого класу, крім знайомих друкованих літер, ми даємо діткам писемні. Вони значно складніші. От подивіться, який вигляд має писемна буква Т. Схожа вона на друковану? Зовсім ні. Там одна паличка, а тут три. Там струнка, пряма буква, як солдатики друковані стоять. І окремо одна від одної. А писемні нахилилися, нібито вітерець на них подув. І вони похилі, а ще мають бачити хвостики, заокруглення. А навіщо? А тому що, коли ми пишемо, ми поєднуємо букви між собою. У нас не окремо вони стоять, як друковані. І от для того, щоб навчитися писати, по-перше, треба попрацювати конструкторами. Першокласникам на парти видаються деталі, елементи літер. От ви їх тут збоку бачите. Різні-різні, багато. А треба подумати, подивитися на букву Т і вибрати ті, з яких можна сконструювати саме дану букву. Бачите, тут у нас червоним вже позначено. Просто похила лінія, лінія, в якій вгорі є заокруглення, і ще третій елемент, де у лінії два заокруглення, і вгорі, і внизу. Писемні букви ми вивчаємо так. Спочатку навчаємося їх упізнавати очима, і тому порівнюємо з різними предметами. А потім ще привчаємо руку писати. Звідки починаємо букву писати? От, наприклад, буква Т починається згори вниз, потім ми рукою ведемо вгору вправо заокруглення, далі пишемо після заокруглення наступну похилу лінію, ще одне заокруглення і нарешті от той хвостик, який поєднує з наступними буквами. Тобто ми навчаємося і очима упізнавати, і рукою правильно писати букви. Ну і от тут для того, щоб вам було легше і цікавіше, ми придумали різні-різні малюнки для вивчення літер. От з буквою Т зараз і познайомимося. А подумайте самі, от на що вона схожа? Друкована на молоточок була схожа? Чи на антенну, чи на опудало, яке стоїть посеред городу? А от та писемна з такими горбочками, заокругленнями,
Що вона нагадує? На що її можна перетворити? Наші художники дуже постаралися. Подивіться, будь ласка, перший малюнок. Тато, Віта і Тарас торт із Т спекли для нас. А хто з вас вже побачив букву Т в тому торті? Давайте переконаємося, де вона. Ось вона, бачите, блакитним. І от коли першокласники приходять до школи, то вони на таких картках кольоровими олівцями, чи простими, чи навіть ручками наводять цю букву Т, а потім розфарбовують торт. А між іншим, а скільки можна назвати слів за цим малюнком, в яких ота буква Т потім буде писатися? Подивіться, слово торт, слово тарілка, а на торті вгорі квіти, і не просто квіти, а троянди. А ще з чого торт ми виготовили? З тіста. Тут буде буква Т, а звук Ті. А ще, якщо маленький тортик, то ми його називаємо тістечко. І в цьому слові є і твердий Т, і м'який Ті. Бачите, як багато-багато цікавого ми можемо дати за цим малюнком. Тобто спочатку ми даємо дітям готові картки з малюнками, де треба знайти, відшукати, навести цю букву, а потім розфарбувати малюнок. Є інший варіант. От дивіться, а тепер у нас цілий букет у вазі. Як ви думаєте, що це за квіти? Правда ж схоже на тюльпани? Скільки літер Т сховалося в цьому малюнку? Підрахуйте, якщо ви побачили всі букви, от ми їх зараз червоненьким повиділяємо, то ви бачите, що їх тут 5. А зверніть увагу, як ми букву Т перетворили на квіточку. Від початку букви до її кінця провели таку дужечку лінію, і у нас вийшла сама квіточка. А скільки слів ми можемо тут назвати, в яких буде писатися ця буква Т? Подивіться, тюльпани, квіти, стебельця, листочки і серветка, от там внизу. Багато-багато слів добирають дітки на уроці і називають їх якомога більше, і говорять, де цей звук знаходиться і в якому місці в слові потім буде писатися ця буква. Спробуйте, якщо у вас є можливість, дорослі, допоможіть нам, будь ласка, намалювати з букви Т один тюльпан. Тут ми вже вам не даємо готовий малюночок, де тільки наводити, а підказуємо і показуємо зразок. Отже, спочатку треба написати букву Т, якщо є можливість, навіть червоним олівцем. Далі зробити дужечку, поєднати дужечкою початок і кінець букви, так, щоб у нас вийшла квітка. Подивіться, простіше, не так, як художник намалював. Отак поєднав. Ну, а далі у квітки обов'язково має бути і стебельце, і листочки. І от у нас з вами і вийшов тюльпан. Отже, ми спочатку на готових картках знаходимо і наводимо букви, а потім малюємо з букви якийсь предмет, от як тут тюльпан, за зразком учителя. А коли вже дітки навчилися, як слід це робити, ми даємо складніше завдання. От подивіться, яке, що у нас за письмо з малюванням. А для цього пригадайте казку. Подивіться, як красиво художник намалював різні-різні ілюстрації до неї. Хто тут зображений? Лисичка і кіт, котик. Пан Коцький називається ця казка. І ми на уроці її і слухаємо, і мультфільм дивимося уривочок, і навіть намагаємося самі показати в ролях фрагмент цієї казки з масками. І от тепер ми спробуємо з букви Т намалювати портрет цього пана Коцького, цього кота. Тільки тут вже наші дітки працюють ще складніше. У них немає зразку. Вони тільки слухають уважно, що говорить учитель. Отже, спочатку треба написати букву Т збільшеного розміру, щоб маска чи портрет кота вийшли не дрібнесенькі маленькі, а великі за розміром. А тепер спочатку слухайте завдання, виконуйте, а потім подивимося, що з цього вийде. От
під двома верхніми заокругленнями, саме під ними, на масці треба малювати котячі очі. Подивіться, ну от, наприклад, так. А над заокругленнями на голові намалювати трикутничками вушка. Причому можна от той перший елемент, от паличка стирчить вгорі, використати для цього ушка. Цікаво, що у вас вийшло. У нас от так трикутнички намалювала дитинка. Потім от у нас у букви Т три похилі лінії. От посередині, там, де закінчується похила лінія, треба намалювати трикутничок носик. Наприклад, от так. А від цього носика вліво і вправо намалювати щічки. Це нібито цифра 8, яку поклали на бік. Ось так. А потім домалювати вусики. От у нас і вийшов кіт із букви Т. Подивіться, як по-різному намалювали його діти. У кожного свій котик вийшов. Але все було правильно, як учитель казав. На наших заняттях ми використовуємо малюнки не тільки, коли знайомимо дітей з буквами, а ще навчаємо за допомогою малюнків і поєднувати їх між собою хвостиками, і писати і розуміти цілі слова. От давайте я вам тепер покажу, як ми можемо зображувати слова. Слово «ліс». Який буває ліс? Що росте в лісі? Різні дерева. От після того, як ми поговорили про те, що таке ліс, давайте подивимося на написане слово «ліс». Ой, вибачте, будь ласка, зовсім забила. Я ж хотіла вам показати, як дітки малюють інші буковки. А вже стала про ліс розповідати. Давайте подивимося, не треба пропускати. У нас дуже цікава є робота. Ми писемні букви перетворюємо на чоловічків. От бачите, тут дітки намалювали і букву А, і букву Я, і Б, і ще раз А різними чоловічками. Вони стають як казкові персонажі. І не тільки малюємо таких чоловічків з літер, а ще складаємо з ними, з цими малюнками, казки і пригоди про таких чоловічків літер. А ще от подивіться, як наші першокласники малюють предмети з букв. Із букви Я – яблучко. Букву М перетворюють на мак і метелика. Буква О – це курчатко і повітряна кулька. А от тепер давайте подивимося на слово «ліс». Це не надруковане слово, а написано. Бачите, буковки хвостиками поєдналися між собою. І от для того, щоб запам'ятати це слово, треба намалювати ліс не просто окремо біля букв, а так намалювати, щоб самі буковки стали частиною малюнка. Звісно, подивіться, перша буква «Л», якщо її домалювати вниз, дуже нагадує ялинку, правда? А от буква «С», яке ж дерево з неї можна намалювати? Подивіться, будь ласка, «С» у нас півовальчик, і тому у нас тут вийшло вже кучеряве дерево. А буква «І», і головне, крапочку не забути. Подивіться, що тут у нас виходить. Ми теж намалювали третє деревце, а щоб крапочку не забути над буквою «І» поставити, ми її обвели кружечком і перетворили на сонечко. Ну а далі вже отак намалювали слово «ліс», домалюємо і інші дерева, бо три дерева – це ще не ліс, правда же? І розфарбовуємо. От, наприклад, що з цього може вийти. А ще інколи так буває, що букви дуже схожі. Вони складаються з однакових деталей, з однакових елементів. От слово «шишки». От подивіться, попереду до букви «К» один і той самий елемент. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім разів. І після букви «К» ще двічі. І от буває дуже часто так, що дітки або зайві елементи напишуть, або не допишуть один елемент. І замість букви «Ш», «И» і «Ш» виходить щось інше. І замість слова «шишки» буває або «шишишики», якщо зайвий крючечок намалювали, або «ши-и-и», якщо не домалювали один крючечок. Дуже смішно. А щоб підрахувати, ми робимо отакий малюнок. Спочатку три крючечки обводимо овалом, це буква «Ш».
Потім два крючечки пропускаємо, це буква И. І знов три крючечки обводимо вдруге, і це друга буква Ш. Ну і звісно, ви бачите, потім ми ці овали перетворюємо на шишки, а ще й домальовуємо гілочку. Наші малюнки навчають нас і писати без помилок. От, наприклад, слово лелека. Птах вам дуже відомий, ви його добре знаєте, але ми говоримо лелека, а писати треба лелека. І інколи, щоб не заплутатися і запам'ятати, ми пропонуємо оцю букву «е» писемну в слові лелека перетворити на самого птаха. Тоді буква «е», ви бачите на малюнку, це крильце цього птаха. Ну, а вже тільце, шийку, голову і ніжки домалювати можна хто як вміє. Бачите, тут у нас два малюнки різні. Отже, мої дорогенькі дітки і шановні дорослі, я хочу вам сказати, що навіть таке важке навчання, як уроки письма, а вони бувають дійсно складніші, ніж читання і математика, інколи навіть для дітей, бо рука ще недорозвинена, бо важко ще діткам рівненькі лінії писати. От можна такий урок перетворити на цікаву гру за допомогою прийому письмо і малювання. Пиши, малюй. От так ми назвали цю методику. І ми дуже будемо раді, якщо вашим діткам, ваші вчителі в першому класі саме так будуть давати букви, навчати їх писати з ними, і окремі букви, і склади, і слова, і цілі речення. Ну і я вас переконала, що грамоти навчатися – все одно, що гратися. Дякуємо вам, мої любі, за вашу увагу. Сподіваюся, вам це сподобалося. І ми обов'язково чекаємо на вас в школі. Я абсолютно впевнена, що в новій школі з вашими вчителями буде навчатися дуже і дуже цікаво. На все добре, до побачення, до зустрічі у школі.